Так что это было? Спецоперация, инсценировка, провокация, пиар или самопиар? Дать ответ на этот вопрос мы попросили криминалистов. А если мы будем говорить про спецоперацию, про которую было заявлено, то спецоперации проводятся в информационной тиші. И то, что до факту нібито викрадення привернути стільки уваги СМІ, наштовхує на думку, що це і була ключова мета. Спецоперації проводяться в тиші саме для того, щоб не залякати людей, які потім стануть підозрюваними. Для того, щоб спецоперація не пішла по якомусь незапланованому сценарію. З огляду на всі ті гучні історії, які відбуваються з Гончаренком, більше хочеться вірити у те, що ця історія інсценована саме для того, щоб ми зараз про неї говорили.